Шістдесят чотири. Шест чотири. Заперечення один. ЗАПОР Єдна. Я не розумію цього слова. Не розумім тому слову. Я не розумію цього речення. Не розумім те вітя. Я не розумію, що це означає. Не розумію візнаму. Вчитель. Учитель. Ви розумієте вчителя? Розумієте учителі? Так. Я його добре розумію. Ано. розумію му добре. Вчителька. Učitelka. Vy rozumíte učitelku? Rozumíte učitelce? Tak, já ji dobře rozumím. Ano, rozumím ji dobře. Lidé. Lidé. Vy rozumíte lidej? Rozumíte těm lidem? Ní, já ja jich neduže dobře rozumíju. Ne, nerozumím jim moc dobře. Podruha. Přítelkyně. Vy máte podruhu? Máte přítelkyni? Tak, máju. Ano, mám přítelkyni. Dočka. Цера. Ви маєте дочку? Мате церу? Ні, не маю. Не, нема.